привіт! Ви із Суспільним. Сьогодні говоримо про одну із проблем Тернополя – це недоступність його вулиць із головою громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарасом Хоміцьким. Тарасе, вітаю! Вітаю вас! Сьогодні ми будемо мати можливість трішки оглянути вулиці, говоритимемо про їхню недоступність або ж доступність. Знаємо, що ви віднедавна входите до громадської ради при міській раді, яка оглядає об'єкти інфраструктури на доступність. Скажіть, будь ласка, що вже вдалося напрацювати, які є перші успіхи? Протягом останніх 2 місяців ми досліджували доступність міста, оцінювали пішохідні переходи. На даний момент сформували перелік 15 пішохідних переходів, які потребують, так якби, першочергового ремонту. Отож, розкажіть, які саме це вулиці і чому саме ці 15 обрали? Ці вулиці були обрані на основі нашої такої карти віртуальної. Це місця, де є велике скупчення людей, де часто пересуваються люди з числа маломобільних груп. Яскравим прикладом є, наприклад, вулиця Чорновола, а також біля готелю «Тернопіль». Це біля ринку, там, біля ринку насправді багато дуже високих тротуарів. Знаємо, що ви співпрацюєте не лише з міською радою, ви також спілкуєтеся із бізнесами, із власниками кафе та ресторанів. Чи є якісь результати вже напрацьоване щось? Останній такий результат – це співпраця з закладом на пошті. Там вирішили зробити пандус, так, відновити, точніше, пандус, який був колись в новій інтерпретації. Почали робити, але я так під'їхав, подивився. Побачив, що є певні недоліки, так, там і певні питання по доступності, так. От, і я про це проінформував, проконсультував повноцінно, що потрібно змінити, що потрібно додати. Дуже продуктивно вийшло. Зараз переробили, зараз вже широко. Я вже навіть перший раз був, з'їздив, каву купив, і це добре. Розкажіть, будь ласка, про свою співпрацю з міською радою. Чи відразу вони вас почули, чи відразу пішли на зустріч в плані доступності? Ми робили звернення, коли бачили якісь такі великі проблеми, так, в плані доступності, то фіксували і інформували. Прошу ваші чаї. Дякую. Спокійте, задоволення. От, і інформували їх у вигляді звернень. До багатьох дослухалися. Можу сказати, це вулиця Бродівська, частина Бродівської. Ми активно писали, зверталися, щоб відремонтували. Я живу неподалік і тому мав можливість активно, як би сказати, моніторити, підказувати, як правильно зробити. І тому тим ремонтом я переважно задоволений. В листопаді минулого року, здається, встановлювали ці мобільні укриття, ми з вами тестували. Ви казали тоді, що взагалі в Тернополі немає ніяких доступних укриттів для маломобільних людей. Чи змінилася ситуація з того часу? Укриття залишилися на тому ж рівні, так в них проводиться певний благоустрій, але в плані доступності укриттів не з'явилося нових і не облаштовуються старі. Є певні зрушення зі сторони держави, були прийняті недавно державні норми, які регулюють саме облаштування укриттів, правильних укриттів. Вони мають набути зараз чинності, так? Але тут є один нюанс, так? Це вже укриття, які тільки відкриються. Чи будуть переобладнуватися старі, це теж під питанням. З тим укриттям вже розібралися тим, яке ми тестували там на Бродівській? Воно залишилося на тому ж рівні, так. Лише поремонтували доріжки, поремонтували пішохідні переходи. Які ще є такі критичні об'єкти, до яких людям з інвалідністю потрібно мати доступ, окрім укриттів, мається на увазі? Першочергово це комунальні заклади, це поліклініки, це лікарні, це соцзахист, наприклад. Це різні ЦНАПи, різні установи, так, навіть неочевидні, так, реєстрація ФОПа, наприклад, так, чи підприємства. Зараз багато вже цифровізували
І це насправді дуже допомагає, так, от цифровізація якраз. Але все рівно багато чого потрібно робити фізично, і часто це відбувається, виходить якась людина, так, добре, якщо є кнопка, то до тебе хтось виходить, а як ні, то треба чи дзвонити, чи когось кликати. І відбувається так, що на дворі, так, на колінці, там пишеш заяву ту чи іншу. Якщо літом, це ще може окей, так, а зимою, ну, руки мерзнуть. Так, наприклад, тої зими я ходив в управління соцзахисту, так, подавав документи на ремонт крісла колісного і був вимушений на дворі це робити. Так, наприклад, ну, автовокзал знаходиться на такому собі острівці. Кожен пішохідний перехід має високий тротуар. Тобто, якщо тобі потрібно когось зустріти чи скористатися автобусом, потрапити на автовокзал, ти мусиш лише когось там просити, щоб тебе підштовхнули, попхали. Яким загалом був ваш шлях до цієї громадської групи, яка зараз консультує міську раду? Збирали заявки бажаючих приймати участь в цій групі. Спочатку я подав в електронному виді як голова організації, не отримавши відповіді, там чи взяли, чи не взяли. От я спробував ще фізично піти на листопадову і написати особисто звернення. Стикнувся з певними бар'єрами, так, це пішохідний перехід був, бордюр високий. Також там сходи допомогли мені потрапити на тротуар, а потім покликали людину з відділу звернень. Так я написав заяву, ну то йди, через тиждень сконтактували зі мною, сказали, ви в комітеті. Тоді нас вже запросили в міську раду і розказали нам, чим ми будемо займатися. Що таке маломобільність, поясніть нашим глядачам, і чому вона зараз в цей час така важлива? До маломобільних груп належать різні громадяни. Ще до війни була проведена статистичний аналіз, так, за підрахунками Держстатистики, так, це 45% людей, які проживають в Україні, так, є маломобільними групами. Це число коливається від різних обставин. До числа маломобільних належать люди, які пересуваються на кріслах колісних, батьки з дитячими візками, люди з порушеннями зору, люди з нестандартними формами тіла. Час від часу є маломобільною групою, наприклад, якщо отримає травму. Зараз це число маломобільних збільшиться у зв'язку з війною, травмами, отриманими під час бойових дій. Цей процент тільки збільшуватиметься. Тому дуже актуально створювати саме безбар'єрне середовище як по місті, так і в закладах громадських, державних установах, бізнесу, так, тих же самих кафе. Розкажіть ще, будь ласка, трішки про себе. Ви, як людина, яка пересувається на кріслі колісному, стараєтеся для того, щоб змінювати наше місто на краще. Морально, як ви до цього дійшли? Чи важко вам було пройти цей шлях? Я дійшов до цього насправді досить просто. Так, ти пересуваєшся містом і воно максимально недоступне, незручне для себе. Як був малим, так, здавалося, ніби це нормально, це окей, так. Ну, що зробиш, так? Ну, але з часом я зрозумів, що в світі трошки по-іншому, так, можна робити краще, можна робити більш зручними вулиці. І в якийсь момент, так, спала на думку, чому би не повпливати на ремонт вулиці, якою я пересуваюся, так, і тоді я склав петицію, так. Ну, і вона набрала багато голосів, дуже швидко, там, протягом доби, і ту вулицю відремонтували. Я зрозумів, що я можу впливати, я можу бути частиною змін, так, це реально, так, дуже багато перепон, але можна змінювати місто на краще.
Потім з часом з'явилося багато друзів, багато людей, які підтримують такі ініціативи, і в принципі стало набагато простіше. Є багато людей з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних, і вони майже не виїжджають на вулицю. Як ви думаєте, від чого це залежить? Саме від недоступності інфраструктури чи, можливо, від ставлення людей якогось неправильного в суспільстві? Коли ти розумієш, що виїхавши з дому, так ти стикнешся з бордюром тим, той магазин ти не потрапиш, на поштове відділення ти не потрапиш, а гуляти в парку, тобто тебе доставляють в парк, ти там гуляєш по парку, пропадає певне бажання. Ставлення суспільства, на вашу думку, за ці роки, що ви займаєтеся цією громадською діяльністю, чи змінилося до людей з інвалідністю ставлення? Скоріше, ставлення людей хороше, переважно хороше, і та й було хороше. Так, тут скоріше якесь неприйняття з боку влади, не було кроків щодо створення доступності. Ну, просто не звертали уваги, так не вимагали в підрядників дотримуватися тих норм, не контролювали відповідним чином, хоч були норми. Зі сторони бізнесу, це знову ж таки потрібно додаткові витрати і потрібно розуміння, як саме створити доступність. Які у вас в подальшому плани на місто? Що хочете ще змінювати? Якщо з пішохідними переходами більш-менш зрозуміло, і зараз вже і підрядники, і контролюючі органи, розуміючи, що якщо зроблять погано, то приїду там, наприклад, я і пожаліюся там в міській раді, так, на них, і їм доведеться переробляти, то залишається така проблема, так, як доступність за комунальних закладів, установ. Тому це буде наступним кроком, так, їх якісно промоніторити і дати розуміння владі, де потрібно робити в першу чергу доступність, яку саме доступність, так, щоб це було оптимально. Ходімо, оглянемо вулиці міста, ви розповісте, чи доступні вони, чи не дуже. Думав, по Коперніку, знаєте, туди до центру. І все. Трошки створюємо. Ну, тут я порушив правила дорожнього руху. Напевно, треба когось попхати. Так, давайте. Так. От. На цій вулиці багато є таких бордюрів високих. Ця вулиця не є такою дуже людною, так, тому можливо трошки відкласти, так, але все рівно треба буде зробити тут пониження. Нещодавно зробили, і чи я вийду. Оп. І все. І вже не можу вийти. Зараз я ще раз спробую. Здається, ніби є пониження, але зроблено погано. Зупинка громадського транспорту. Тут з критичних зауважень це немає тактильної плитки. Ну і напевно, що висота тротуару відносно дороги тут низька і, можливо, складності в заїзді в автобус, так, але хоча б покриття рівне тротуару, там порівняно з іншими зупинками. Тому чуть сходинка менше. Все, дякую. До ЦНАПу перекриває бордюр, поріг такий, сходинка. Тут є так, якби пониження, але воно вузьке, і ним скористатися
проблематично. Дякую вам за цю розмову, дякую вам за цей тест-драйв міста. Нагадаю, ми спілкувалися із головою громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарасом Хоміцьким.